На этой неделе с минским головой мы встречаемся практически ежедневно, и понятно почему. В стране карантин, в Киевской области введено чрезвычайное положение, но в пятницу мы впервые в рабочем кабинете увидели мэра в маске. Почему? Обострилась ситуация? Такий режим роботи сьогодні. Давайте з цього і почнемо. Я з вашого дозволу її зніму. Ми з вами знаходимося на відстані, яка дозволяє спілкуватись без масок. Це більше 2 метрів, принаймні, хоча б більше 2 метрів. Але чому важливо носити маску? Кажуть, маска не рятує. І це справді так. Маска не рятує тебе, але маска рятує від тебе. Носити маску – це означає, що ти поважаєш інших. Це означає, що ти не знаєш, захворів ти вже чи ні. Інкубаційний період до 3 тижнів вже, навіть кажуть. Не 2, а 3 тижні. І ти можеш не володіти інформацією про те, що ти вже є розносчиком цієї хвороби. Маска захищає людей від твого подиху. Тому ті, хто ходить з масками, я їм безмежно вдячний. Вони демонструють своє відношення до суспільства. Інколи ними сміються. Ви ж себе не захищаєте. Ні, вони вас захищають. Тому ходити в масках – це дуже важливо. Це означає, що ми бережемо один одного. Тому, будь ласка, в людних місцях носіть масочки. Я знаю, що з ними є проблема. Я знаю, що коли вони з'являються, їх вистачає на 20 хвилин. От ми вимірюємо сьогодні кількість масок хвилинами. З'явилось в одній аптеці, а ми моніторимо щодня і даємо цю інформацію в табличному вигляді, де є маски, де є дезінфікуючі засоби, де є щоб погасити температуру високу. І ця інформація є актуальною. Але тільки з'явились масочки, їх розкуповують. Сподіваюся, що найближчим часом ми цю ситуацію вирівняємо. Щоб завершити про маски, ми навіть замовили в місцевих підприємців, дівчат, які займаються ремонтом одягу, пошити маски. Це дуже просто зробити навіть в домашніх умовах. Є відповідні інструкції, як це зробити. Ти шиєш собі масочку і маєш захист від себе для людей. Тому маски з'являються і їх слід використовувати. Це номер один, що треба розуміти. Сьогодні світові лідери заявляють про те, що ми маємо ситуацію на кшталт Другої світової війни. Ми сьогодні можемо констатувати, що є Третя світова війна. Ми коли думали, що буде можливо колись Третя світова війна, то це буде ядерна війна, будуть літати ракети і знищувати всі міста. Ракети сьогодні не літають, навіть пулі не літають. Сьогодні достатньо одного вірусу потужного, який може знищувати людей. Тому світові економіки, кращі економіки будуть мати негативні наслідки. Економіка, яка розвивається, Україна саме до такої економіки відноситься, будуть страждати найбільше. Найбільше, тому що той зріст, той злет, який ми могли б мати, ми його мати не будемо. Це точно. Ми повинні змінюватись. Взагалі ми повинні вчитись жити по-іншому. Якщо мене сьогодні спитати 3 квітня, що відбудеться? Завершиться карантин, всі підуть до школи. Цього не відбудеться. З великою ймовірністю цього не відбудеться. Що повинно 3 квітня відбутись такого, щоб ми нашим дітям сказали, тепер можете йти навчатися? У мене є сьогодні відповідь, що повинно відбутися. Повинна закритись 14-та лікарня, яку ми створили для того, щоб перемогти вірус. Як відбулося в Китаї. Ми першу ще не побудували. Тому до закриття 14-ї ще дуже далеко. Ще тільки-тільки починається динаміка. Але навіщо сьогодні ці заходи вживати вже зараз? Треба дати шанс лікарям в часі. От найважливіше сьогодні лікарі. Сьогодні немає захворювань, підтверджених в Славутичі і навіть по симптомам на коронавірус. Навіщо? Це ажіотаж і все таке інше. Ми повинні дати шанс лікарям по часу. Якщо ми почнемо хворіти, а з великою ймовірністю хворіти почнуть в Україні люди, лікарі повинні мати проміжок часу. Сьогодні в Славутищі, наприклад, ми маємо вже повноцінно діючих 2 апарати штучної вентиляції легенів, 3-й на профілактиці і найближчим часом отримуємо. Їх буде 3, але всього 3. Якщо ми будемо по 3 хворіти, ну такий простий математичний, арифметичний приклад, то апарати впорюються з цим. Якщо ми захворіємо зразу 4, на одного вже не вистачає. Це простий розрахунок. Тому якщо ми навіть хворіємо, то ми повинні хворіти поступово. Те, до чого закликає сьогодні весь світ. Чому такі заходи вживаються? Ми бачимо Італію, яка не справляється своєю економікою, своєю системою охорони здоров'я. Ми бачимо інші розвинені країни, тому що це одночасне захворювання. От цього слід уникнути максимально. За це ми сьогодні боремось.
Ми не переможемо вірус, від нього немає ліків, від нього немає вакцин, його не переможеш медикаментозно. Але ми повинні дати можливість лікарям лікувати в більш-менш нормальних умовах, не в авральному режимі. Лікувати. Вакцина з'явиться. Технології сучасні, інформаційні такі, що вона обов'язково з'явиться. І тоді буде набагато простіше всім. Сьогодні ми повинні мати цей шанс по часу. Це головне. От раді чого це все відбувається? Для того, щоб дати цей шанс. І берегти лікарів. І коли ми ходимо без масочки, ми можемо спричинити більш потужне захворювання. Найкраще, що ми зробили в Славутичі за останні дні, це ми зупинили електричку на Чорнобильську АЕС, в якій 800 людей щодня в одній електричці туди і назад. І на Чернігів, відповідно. І на Чернігів. Це найбільше скопчення людей, яке було. Але ті люди, які залишились вдома, залишайтесь вдома, будь ласка. Треба сходити в магазин, в аптеку, сходіть. Треба вийти на свіже повітря, прогуляйте своїми близькими. Але не треба збиратись всім разом на дитячих майданчиках, гуляти з дітьми, навіть якщо вони в меншій зоні ризику. Я це називаю така чорна акція умовно. Да? У вас є бабусі, ви що, хочете позбавитись від бабусь, дідусів? Все умовно. Але молода людина, дитина може бути тим, хто переносить вірус і принести його до тих, хто в більшій групі ризику. На це треба акцентувати увагу. Тобто ми всі повинні навчитись жити по-новому, по-іншому. І я навіть за собою помічаю, що ти починаєш рухатись по-іншому. Ти йдеш на зустріч один одному і ви берете трошки хтось вправо, хтось вліво. Посміхнулись, привітались, але розійшлись на відстані. Я вам більше скажу, я навіть на машині починаю їздити на відстані від інших машин. Все в голові. От все починається з голови. Цей вірус, він не на один день. І я боюся, що не на один місяць. І ми повинні навчитись з ним жити. Ну, не на один рік це зрозуміло, але там буде вакцина, там будуть ліки, там буде простіше. Сьогодні треба навчитись з цим жити. Жити по-іншому. Жити спокійно, спілкуватись на відстані, спілкуватись в онлайн. Да, це те, чого нам буде не вистачати. Простих обіймів, потискань руки. Певний час від цього ми будемо ментально страждати, емоційно страждати. Але посмішка на відстані, вона також дає емоцію. Зателефонуй товаришу, поспілкуйся в онлайні. Те, від чого ми закликали максимально позбавлятись буквально там місяць-два назад, коли казали, ну що ж ми всі в онлайні, що ми сидимо в тих соціальних мережах, сьогодні кажемо, давайте в соціальні мережі. Там теж є свій вірус. Можливо, він ще гірший, бо він змінює свідомість людей. Але сьогодні треба витримати все це. Тому і закликаю до цього, щоб ми були взаємоповажними. Ми повинні витримати тест на зрілість суспільства. Сьогодні від суспільства, від кожного. Як кожен може допомогти боротися з цим вірусом? Такими простими речами. Не порушувати регламенти, не порушувати карантини. Поговори з своїми дітьми. Ми сьогодні проводимо роз'яснювальну роботу. По кав'ярням, які намагаються працювати, по магазинам. Є спірні питання, всі вони розглядаються. Працює постійно діючий штаб координаційний. Штаб, який координує роботу медичного персоналу, правоохоронних органів, надзвичайних ситуацій, міської влади. Всі ми працюємо злагоджено з одним центром і ділимося інформацією, допомагаємо один одному, для того, щоб нам було простіше і спокійніше. Сьогодні в області введений режим надзвичайної ситуації щодо вірусу. І це теж має свої наслідки. І саме в умовах надзвичайної ситуації створений і міський штаб по ліквідації надзвичайної ситуації. Все це координує роботу і дає можливість нам бути ефективними. Але дуже багато залежить від населення, від містян, від людей, від їх відношення до всього, що відбувається, від виконання простих речей. Одягнути масочку, помити руки, не збиратись, якщо ви не одна родина в великому колі. Навіть від родинних свят треба відмовлятись. Да, я розумію, є ювілей, свадьби хтось запланував, врешті-решт народження дитини. Все це потребує уваги. Але сьогоднішні умови потребують від нас іншої уваги. Ми повинні поважати один одного. Давайте все-таки вспомнім епізод, который вот проскочил в интернете, и даже киевские журналисты обратились к этому, о том, что одна из славутчанок побывала в Египте, и вот дальше я не знаю, что с ней произошло, но слухов очень много. Ну, слава Богу, знаю, ще нічого не відбулось, і сподіваюсь, не відбудеться. І це знову свідомість. Ви повернулись з-за кордону. Ви повинні бути свідомими і сказати, ми приїхали з зони ризику. В літаку
Можливо, я була в чи був в готелі на відпочинку, де ніхто не хворів, не було жодного карантину, все було нормально. Але я летів в літаку, де були з інших готелів люди. І ми не знаємо, знову ж таки, маючи на увазі великий інкубаційний період, чи хворий з них хтось, чи ні, чи вже він розносить вірус, чи не розносить. На самоізоляцію, будь ласка, піди на 2 тижні, хоча б на 2 тижні, будь свідомим. Прикро, що це працівник одного з управлінь, підпорядкованим виконавчому комітету. Сьогодні ми цю людину знайшли, вона знаходиться тепер вже на домашньому карантині, на 2 тижні. Це так, це є, і ми цього не можемо приховувати, не повинні приховувати. Це є приклад того, що не повинно відбуватися. Не дослідкували керівники підрозділу, не дослідкували керівники виконкомі, підприємстві, але й людина не проявила самосвідомість. Оця самосвідомість, вона найважливіша сьогодні. Це прості речі. Ну що, без тебе на роботі за 2 тижні не справляться? На телефоні будь. Роз'яснюй все. Сьогодні найголовніше – це комунікація. Не треба тиснути клавіші, там програми все роблять практично самі. Або попроси когось натиснути цю клавішу. Тому повернувся за кордону, витримай 2-тижневий карантин в домашніх умовах. Не треба нести це в люди. Можливо, ти не хворієш, і дай Боже, щоб ти не хворів. А я вам скажу, більшість перенесе вірус взагалі практично непомітно в легкій формі. Це буде легке ОРВІ, без жодних симптомів важких, і ми навіть не зрозуміємо, що ми перенесли цей вірус. Але ми можемо бути рознощиками і нагородити цією страшною штукою інших людей, які в більшій зоні ризику, які будуть переносити вже набагато гірше, і знову створимо проблеми для медичних працівників. А я вам нагадую, вони головні. Сьогодні вони головні, їх треба зберегти. Без них ми не впораємось точно. Ми бачимо по іншим країнам, де є найбільша проблема. Це медичні працівники, це медичний персонал, це охорона здоров'я. Навіть в Китаї найбільша смертність серед тих, хто помер, це медичні працівники. Вони були недостатньо захищені. Дуже велика смертність. Сьогодні в Італії не вистачає. Є приклад, де коли 250 медичних працівників в один день не вийшли на роботу, тому що вони не відчувають цього захисту. Давайте дамо їм цей захист. Дамо своїм відношенням. Ми їм не дамо захист скафандрами і комбінезонами, тому що ми ведемо себе так. Цим не захистиш, захистиш тільки відношення. Тому випадок з Єгиптом, він дуже показовий. Перше – це самосвідомість. Відчуваєш, що в зоні ризику, залишся вдома. Залишся вдома, зателефонуй керівнику. Я впевнений, будь-який керівник погодиться, скаже, да, звісно, так. Ну, ніхто не хоче ризикувати своїм здоров'ям. Тому випадок цей підтверджую, він справді був, людина не хворіє на сьогоднішній день, симптомів немає, час певний вже пройшов, але ми все одно на 2 тижні її залишили вдома, щоб вона була на самоізоляції. І об економічних последствиях карантину в країні для Славутича. Не вже сьогодні є. Ми вже сьогодні недоотримуємо надходжень до міського бюджету від платників податків, тому що бізнес закривається, бізнес не працює. Принаймні, більшість сфер послуг не працюють. Працюють аптеки, працюють магазини продовольчі, господарські магазини працюють. Але не працює велика чисельність підприємців, які раніше давали надходження до бюджету. Чорнобильська атомна електростанція, атомремонт-сервіс працюють в скороченому режимі. І зрозуміло, що оплата праці там буде відповідна до законодавства. І вона буде, скоріш за все, меншою, ніж зазвичай. І тут ми втратимо. Ви знаєте, що влада надала преференції на 2 місяці бізнесу щодо сплати певних платежів, а це податок на землю, це оренда землі і це податок на нерухомість. Я вам нагадаю, що це все місцеві податки, це не державні податки. І звільнила від сплати єдиного соціального внеску, а це пенсійний фонд. Тобто преференції надали, але ці преференції забезпечені знову місцевими бюджетами. Ми витрачаємо сьогодні ресурси резервного фонду міського на те, щоб придбати маски для соціальної сфери, для тих людей, які сьогодні все-таки повинні бути на роботі. Критична інфраструктура, охорона здоров'я, правопорядок. Ми витрачаємо кошти на дезінфікуючі засоби. А тут ми ще й втрачаємо надходження до бюджету. Тому нам буде справді дуже важко. І після того, як ми вийдемо з цього, ми повинні будемо переглядати свій бюджет. Це точно. І взагалі, мабуть, структура економіки буде змінюватися. І України в тому числі, коли ми кажемо, що у нас є гарна експортно орієнтована економіка, але це експортно орієнтована економіка на Європу, на Схід. І там сьогодні зупинка.
Сьогодні всі зупиняються, і наскільки ми зможемо продавати свою продукцію в ту ж саму Європу чи в країни Сходу, велике питання, чи вона буде їм потрібна в цей період. Прогнози дуже невтішні для світової економіки. Ми бачимо певну паніку на валютному ринку, коли зростає курс долара або падає гривня, слабшає гривня. Це поки що панічні реакції. Економіка ще не відреагувала, вона відреагує обов'язково. Тому загроза дуже велика. Ми повинні навчитись жити по-іншому, ми повинні навчитись жити по-новому. Так, як було до цього, вже ніколи не буде. Але найголовніше – зберігати спокій. Зберігати спокій, зберігати впевненість і не панікувати. Паніка – це найменше, що нам сьогодні потрібно. Ми повинні бути впевнені, ми повинні розуміти, що все залежить від нас, як ми подолаємо цю кризу. А ми її обов'язково подолаємо. Всі разом обов'язково подолаємо. А якщо вам срочно потрібна пов'язка, її можна зробити буквально за 2 хвилини прямо на кухні. С замом городского председателя Александром Бернатовичем Линкевичем мы поговорили о социальной защите населения города в этот тяжелый период. Ну, все питания, связанные с социальным захистом, это нарахование пільг, субсидий, пенсій йдуть в штатному режимі, проблем в цьому немає, тому будуть виплати здійснюватись вчасно, ну, в всякому випадку нарахування, тому що виплати здійснює Міністерство соціальної політики. Те, що стосується захисту надання соціальних послуг незахищеним громадянам нашого міста, у нас здійснює 3 служби. Це управління соціального захисту, центр соціальних служб і центр надання соціально-реабілітаційних послуг для людей з інвалідністю «Благодар». Тобто тільки пацієнти, які знаходяться, люди з інвалідністю на обліку, в центрі реабілітації, вони отримують повністю всі послуги. Через центр соціальних служб і управління соціального захисту соціальними працівниками повністю надаються послуги для одиноких людей, а також ті, які знаходяться під піклуванням. І вони, відповідно, їм здійснюється доставка продуктів і вся патронатна служба в повному об'ємі. Я вже слышав, що ви вирішуєте проблеми по гемодіалізу. Так, да, дійсно, це проблема дуже велика для таких людей у зв'язку з тим, що зупинений транспортне сполучення з Чернігом, їм по 3 рази на тиждень необхідно певний період відвідувати заклад охорони здоров'я, тому в нас в центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів є транспорт, яким ми здійснюємо підвезення цих людей. І ще раз напомнюємо, телефон гарячої лінії 3-0-0-11.